триває. Керувати – це більше, ніж тримати кермо. Керувати – це контролювати себе та ситуацію на дорозі, бути відповідальним, уважним, поважати інших учасників руху, цінувати життя – своє і чуже. Така ідея всеукраїнської акції, під час якої патрульні поліцейські відзначають зразкових водіїв. У Луцьку розпочали із тих, хто правильно припаркувався. Бачили, що місце для парковки вільне, але там стоїть знак для інвалідів. Ми прийняли рішення приїхати далі. Це було правильне рішення, ми вам хочемо подарувати такий знак. Щоб ви їх в подальшому не порушували, щоб були свідомим, хорошим водієм. Водійський стаж, да, вже великий, мабуть, років з 20 є вже. Їздимо акуратно, звичайно. Це вже років, мабуть, років 5 назад, як за порушення затримували. Ну а так, водійський стаж вже в мене з 18 років, вже 60, це має тобі 42 роки. Деякі водії охочі відразу клеїли наліпки «класний водій». Кажуть, що це справді мотивує не порушувати. Не паркувався на інвалідних містах, чого і советую делать всім остальним водителям. Патрульні відзначатимуть водіїв і за те, що вони кермують, не розмовляючи по телефону. Такі отримують наліпку «Я офлайн». Гарнітурною можна користуватися, коли ти їдеш за кермом. І так само, але взагалі, коли ти спілкуєшся по телефону під час водіння, це її відволікає, тому це має розуміти кожен водій, це ще його життя і його безпека. Такі наліпки можна отримати і в управлінні патрульної поліції. Зрозуміло, що їх видаватимуть лише тим водіям, в яких не зафіксовано порушень правил дорожнього руху. Для людей з інвалідністю.